Діти із Донеччини проводять великодні свята на Тернопільщині. 150 дітей прийняли у свої родини жителі Кременецького, Тернопільського, Зборівського, Шумського, Збараського і Лановецького районів. Сьогодні для них організували розважальну програму – боулінг, катання на ковзанах і перегляд фільмів. На Тернопільщині я вже в третій раз, але цього разу ми були в іншому районі і побачили дуже багато подарунків. Дуже багато історій буду вдома розказувати, дуже багато звичаїв, дуже багато різних приказок, дуже щирі люди. Хочу, щоб Україна була єдиною країною. І схід та захід були, як діти зі сходу приїздять до заходу, так і з заходу до сходу будуть приїздять на наше море, на Азовське море. Діти перебувають на Тернопільщині вже четвертий день. Для них організували екскурсії визначеними місцями краю, проводили майстер-клас із писанкарства. Великдень вони провели у колі сім'ї, яка їх прийняла на свята. Зазначу, такі відвідини дітей із зони АТО уже тривають 3 роки в рамках культурного обміну «Схід та Захід разом». Більша частина приїхала познайомитися з нашими звичаями і традиціями, адже всі прекрасно знають, що це у нас в крові, і більше дотримуються тих традицій, які є в нас на території.